Привіт, ялинко! Яка ж ти гарна сьогодні! І сонечки та грибочки біля тебе виросли гарненькі! Так розпочався захід в дитячій бібліотеці імені Лесі Українки, який проходив в рамках Всеукраїнського тижня дитячого читання. Зустріч передбачала постановку сценічної казки на одну дію під назвою «Їжачок Кирпатий», автором якої є наш земляк, поет та письменник Віктор Васильчук. Організували захід працівники бібліотеки разом з її активними читачами. Зараз в Україні проходить Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Тобто, цей тиждень присвячений тим книжечкам, які ви читаєте, які приходите до нас, берете зі своїми вихователями, зі своїми батьками. І це ці дні якраз присвячені дитячим книжечкам. І от сьогодні ми в рамках проведення цього тижня та в рамках клубу юних любителів природи, який діє при нашій бібліотеці, хочемо вам показати невеличку казочку, яка називається «Їжачок Кирпатий». На зустріч організатори заходу запросили малечу дошкільного навчального закладу номер 15, а також вихователів і батьків. Діти із задоволенням переглянули казку, разом із героями переживали та раділи щасливому завершенню. На захід завітала дружина автора казки Світлана Васильчук. Діткам, які сьогодні брали участь у цій виставі, в цьому гарному дійстві, хочемо подарувати ось такі книжечки. Вийшла нова книжка Віктора Борисовича «Пробач мені, цукерочка». Тож всі артисти, будь ласка, підійдіть сюди. Дякуємо всім працівникам, дякуємо артистам і дякуємо вам, дітки, за увагу. Після перегляду казки ми поспілкувалися з маленькими глядачами та дізналися, чи сподобалася їм вистава та що запам'ятали. Сподобалась казочка? Так. Як називалась казочка? Їжачок Кирпатий. Як, ще раз повтори? Їжачок Кирпатий. Так, а про що казочка? Так, про що казочка? Про ёлочку, і про ёлочку, і про ворону, і про хомячка. Читаєте книжки? Так. Да. Читаєте. Яку книжку ти читаєш? Ну. Я колобок-колобок, рибка. Так, ти яку читаєш? Я читаю Рапунцель. А хто ще читає? Хто ще читає? Давай. Хто ще читає? Я читаю ще Колобка. Колобка. А ще хто читає? Я читаю «Троє поросят». «Троє поросят», добре. А для чого взагалі читання? Скажи мені, для чого читання? Для чого дітка? Що навчились читати. Навчились читати. А ще для чого читання? Щоб умним були. Щоб могли букви знати. Так. І в школі. От повідали якусь казку. Так. В тебе хороші оцінки получати. Подібні заходи в дитячій бібліотеці є вже традиційними. І, як бачимо, дуже подобається малечі, тому її працівники завжди з натхненням готуються до нової зустрічі.